Аудіокниги українською від студії «Калідор». Підпишись на канал, вподобай дане відео, давай будемо українізувати цей світ разом. Коротко про головне. Випуск другий. Читає Руслан Алексіюк. Джефрі Уітмор. Нещасні випадки. Реджинальд Кук поховав трьох дружин, перш ніж одружитися із Сесіль Норвуд. «Трагічні випадки», – сказав він їй. «Як сумно», – відповіла Сесіль. «Вони були багаті і гарні», – сказав Реджинальд. «Їхній медовий місяць проходив у Альпах». Пізніше Сесіль розповідала своєму новому чоловікові. «Знаєш, любий мій, мій перший чоловік загинув через нещасний випадок у горах». «Як сумно», – відповів Джастін Марлоу. Марк Коен. Вбивство потребує реклами. Шукач пригод шукає жінку для вечері при свічках. Тремтячи від перечуття, Лаура підходить до особняка біля моря. Вона дзвонить, двері відчиняються. Піраньї рвуть і пожирають залишки плоті та світлого волосся. Горять свічки. «Це 19-та», – воркує Лукреція і фарбує губи помадою Лаури. «Вони шаленіють від моєї нової сукні». Убивчо модна жінка шукає схильного до пригод чоловіка. Ел Джей Барнетт. Від заходу до світанку. Світанок розколовся надвоє. Мені подобалася Світлана. Дуже гарна дівчинка, але із слабкою спиною. Та й нехай. Треба її десь закопати. Можливо, у підвалі? Так, що ж це таке? Інша Світлана. Чому так зарано? Занадто зарано. Доведеться і її теж. Погано вийшло. Хороша була дівчинка. Напевне, сьогодні вночі я буду вельми зайнятий. Всю ніч. Від Світлани до Світлани. Брюс Хармор. Смерть та розв'язка. Дивитися гидко, правда, Жак? Мене навіть нудить. Якісь сліди залишилися? Так, здається, вимальовується характерний почерк вбивці, лейтенанте. Вчора на місці злочину було знайдено книгу «Смерть комівояжера». А сьогодні ми знайшли цього хлопця. Він продавав щитки. Чудово. Такого ніколи не було. Літературний серійний вбивця. Ви знайшли на цьому місці злочину якісь книги? Так. Жінку французького лейтенанта, мсьє. Джо Хаббл. Дублер. «Ми не можемо скасувати виставу. Шоу має продовжуватися», – сказав режисер, коли за декілька хвилин до початку першого акту п'єси знаменитість і зірка театру впала мертвою. «Сьогодні зірка, а не статист, буде грати роль трупа».
Дублер виріс просто на очах. Його гра була натхненною. Нова зірка була бездоганною у фінальній сцені. Дублер, погладжуючи пальцем шприц у кишені, вклонився під грім овацій залу. Ширі Пелеме. Смерть опівдні. «Виходь із-за дерева, Луї, і я розмажу твої дурнуваті мізки по землі! Боягуз, у тебе навіть не вистачить сміливості натиснути на курок! Можеш не сумніватися, сміливості мені вистачить, а от мізків у тебе зараз не залишиться! А в тебе їх взагалі ніколи не було! Бах! І ще раз! Бах! Луї, Тоні, час вечеряти! Вже йдемо, мам, ідемо!» Прісцила Мінклінг в ущелині. Щаслива наречена, спадкоємиця великого маєтку і капіталу, ніжно проворкувала. «Пупсику, дивись, тут написано «Ущелина провидців». Прокричіть запитання і почекайте, поки луна вам відповість». Звісившись із поручнів, вона крикнула: «Він любить мене! Любить мене! Любить мене!» відповіла луна. Розчарована наречена спробувала знову. «Нещастя поряд?» «Поряд, поряд, поряд!» пообіцяла луна, і тієї ж миті власник страхового поліса зробив легкий рух рукою. Курт Хоман. Вибачте, що запитав. Темнувато сьогодні тут, так, Люба? Вона швидко відвернулася від машини і зіткнулася з високим чоловіком, що перегороджував їй дорогу. «То чим ти займаєшся, маленька?» Її рука полоснула його по горлу сріблястою дугою. Його пронизливий скрик захлинувся кров'ю. Вона кинула скальпель на дорогу і, від'їжджаючи, прошепотіла чоловікові, що корчився на узбіччі: «Розумієш, я хірург». Вольф Міллер. Із туману. Вздовж закутаної туманом дороги наближалися звуки кроків. Лін стиснула сумочку. Із мороку з'явилася Емілі. Як і Лін, вона також була повією. «Ну, підчепила когось?» – запитала Лін. «Так, було дещо. А ти?» «Ще нікого». «Це все через потрошителя», – зітхнула Емілі. «Здається, весь Лондон боїться того Джека». «Насправді, його звати Жаклін», – сказала Лін, дістаючи із сумочки ніж. Курт Хоман. Якось дощової ночі. Дощ затягнув завісою сільську дорогу у Джорджії. Джоді вела викрадену вантажівку. Їй довелося різко загальмувати, аби не збити людину, яка голосувала у білому одязі. Він сів у машину і прохрипів: «Машина зламалась». «Ви лікар?» «Точно». «Із психлікарні?» – запитала Джоді, котра втекла звідти. Вона не потрапила до в'язниці, адже присяжні визнали у неї афект. «Так, із психлікарні», – збрехав вбивця Вільям, котрий втік із в'язниці.
Долорес Роуп. Загадка. Сьогодні ви виглядаєте дуже задоволеним, Уотсон. Вибачте, Холмсе. Здається, цього разу ви остаточно забуксували. Вам ніколи не вдасться розкрити цей злочин. Холмс підвівся і почав жваво розмахувати живцем своєї люльки. Боюся, ви знову помиляєтеся, Уотсоне. Я знаю точно, хто вбив місіс Ворінгтон. Неймовірно, Холмсе. Але як? Немає жодних свідків, доказів. Хто це зробив? Я, Уотсон. Майк Філіпс. Бабуся зустрічає гостя. У нього в руках сокира. Вбивця підкрадався до будинку з сокирою в руках. Після того, як він спустошив всю округу, його мішок був повний вже всякого добра. Всередині будинку самотньо сиділа бабуся. Вона в'язала. Вбивця взяв свою зігріту кров'ю сокиру і подзвонив. Вона неквапно відчинила двері і глянула йому в обличчя. Вкритий кров'ю з ніг до голови, у подертому одязі і з сокирою в руках. «Веселого Хеллоуіну! Цукерки або смерть!» Радісно вигукнув хлопчик. Дайан Еліот. ДТП. Тату, ти знаєш, я сьогодні збираюся взяти участь у полюванні. Ну що ж, мені це здається чудовим, синку. Ха, ходять чутки, що нам під колеса може потрапити щось цікаве. Під колеса? Ну, здорово. А можна я візьму твою автівку? Добре, синку, бери. Та, сьогодні ввечері просто чудова погода. Сходи прогулятися, ага? Ну що ж, мабуть, сходжу. Дякую, синку. Побачимося. Неодмінно. Джейн Орвіс. Помічниця чарівника. Кармін Чудовий ніяк не міг повірити, що Ніна йому зраджувала. Несамовито розлютившись, він задумав помсту. Ніна лягла у ящик, і їх фінальний номер розпочався. Це був цвях програми. Кармін Чудовий був чудовим на сцені. Йому явно допомагали чарівні сили і не тільки спритність рук. Сьогодні ж він був особливо натхненним. Коли остання шпага пронизала ящик, у залі почули короткий крик болю. «Абракадабра!» – вимовив Кармін. Марта Джара. Я хочу повідомити про нещасний випадок. Сесилія, це ти у всьому винна. Ти знайдеш моє тіло у басейні. Прощавай, Умберто. Вона вийшла із дому, тримаючи в руці записку, і побачила мене, і я лежав у воді обличчям вниз, схожий на гігантську муху, що потрапила у варення. Вона кинулася рятувати мене і згадала, що не вміє плавати, тільки коли я вийшов із води. В'язень номер 338-412. Леррі Джей Джул. Роздвоєння особистості. Він був чудовий. Він лякав її, але ще він її
інтригував. «Чому всі твої минулі романи були такими короткими?» – запитала вона. Він швидко глянув угору. «Бачиш, я маю одну невеличку проблему особистого характеру». Пізніше поліцейський скривився, побачивши жахливу сцену. Закривавлене тіло молодої дівчини, освітлене повним місяцем. Десь вдалині завив вовк. Курт Хоман. Клятва на крові. Вмієш зберігати таємницю, М? Ну, звичайно. А на крові присягнешся? Слухай, Тай, ну що за дурниці? Ой, даруйте лікарю, я й забув. Від того часу, як ти закінчив університет, ти вважаєш себе крутішим за всіх нас разом взятих, так? Еммет зітхнув і простягнув руку. Ніж забарвився кров'ю. Вони звели разом великі пальці. Ну, то що за секрет? Промовив Еммет, замотуючи палець. «У мене снід, братику». Коротко про головне. Збірка друга. Читав Руслан Алексіюк. Щиро дякую вам за те, що ви прослухали це відео. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його у соціальних мережах. Ви маєте змогу стати спонсором каналу на YouTube або ж підтримати вихід нових книг, скориставшись посиланнями на картку Монобанку або Patreon. Канал існує виключно дякуючи вашим пожертвам. Але найголовніше, ніколи не забувайте про необхідність підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, а також думати, читати і розмовляти українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!